Алло, редакция. Вітаю, ми знаходимось в філармонії, адже саме тут піаніст Олексій Ботвінов вирішив подарувати одеситам справжнє почуття новорічних свят в компанії шикарної світломузики на білому-білому роялі, який, до речі, зібрали на Слободці. В програмі чудові твори великих композиторів, які дарують той самий бездоганний зимовий настрій. Хотел сделать праздник, новогоднее, настоящее новогоднее настроение, радостное, праздничное, ну, не то, что веселое, но, может быть, какое-то сказочное. Да, и, соответственно, много разных композиторов, и много разных музыки, много разных жанров. Та як ви цю графіку готували? Як саме цей образ, як саме ця фігура? Ви знаєте, ну, я співпрацюю з відеохудожником VGM Videomatics вже багато років, більше 10 років. І це таке співпрацювання. Спочатку я відталкуюся від музики, от які почуття у мене. Я розповідаю ці почуття, відчування відеохудожника. Він слухає музику теж, ісходя з цього, пропонує своє видіння. А потім ми починаємо вот вже в діалогі, как бы в місті, как бы, ну, робити. Тобто, собственно говоря, ну, понятно, що рисує все це він на комп'ютері. Вот. Ну, ідеї, ізначальні імпульси, це как бы, ну, попытка передати моє вот відчування від цієї музики. Ви бачили, ну, багато концертів, ну, багато. Що можете казати конкретно про цей світломузика на роялі? Да він особистий, бо має і Videomatic спрацювати, і співаки, і інструменталісти, і все дуже органічно. Вам не хотілося так зібратися на сцену, так рядом присісти з Олексієм? Стільки слухати і насолоджуватися. Нам дуже подобалось. Така обстановка, така успокаюваща, умиротворена, в общем, музика дуже хороша, виконання, дуже понравилось. Адже ти художник, ти малюєш, як тобі світломузика, яку приготували особливо для... От чесно, для мене це загадка, я навіть не знаю, як це зробили, дуже красиво, дуже класно. Великолепне впечатлення, дуже красива музика, великолепні виконавці, ми в восторгі. Музика так наводить на новорічні свята? Совершенно праздник. Отличное настроение. Когда мы входили в театр, его не было, сейчас оно появилось на 100%. Незвичайно для вас це, чи як? Коли як? Так світломузика на роялі? Ну, трохи незвично так, але це задає якийсь такий різдвяний настрій. А як наступного разу прийти, наприклад, до концерту, коли вже не буде світломузики на роялі? А, це звичайний концерт, вони не мають світломузики. Що робити? Що робити? Спостерігати уважно та слухати живу класичну музику. Завжди чудово, завжди надихає. Це треба бачити кожен день. Але свято, тому ми бачимо це на свято. Дуже проникновенно, дуже красиво. І дуже здорово, що такі концерти об'єднують нас уже взрослое покоління і от юне. Юне покоління вам подобалось? Да, очень понравилось, очень душевно, красиво, так, новогоднее настроение. Радостно, что в это тяжелое время для страны Одесса не растеряла свой культурный потенциал и продолжаются эти традиции. Мы будем надеяться, что все это сохранится. И певцы, и исполнители это безумно радует. Це був рояльно-світломузичний новорічний сюжет від редакції. Ставте лайки, коментуйте наші матеріали. Зустрінемось!
Усім привіт! Ми знаходимося в яхт-клубі, що на пляжі Відрада. Він з 2014 року знаходиться у державній власності, але увесь цей час фонд держмайна активно шукає інвестора, який може приватизувати ось цю ділянку за моєю спиною у більш ніж 500 квадратних метрів. 3 січня 2020-го мав відбутися аукціон з продажу. Клуб оцінили у 6 мільйонів гривень, але щось пішло не так. Аукціон відмінили на невідомо який час. Якщо чесно, яхт-клуб, він знаходиться, ну, не дуже в гарному стані. І якщо його візьме на поруки якісь нормальна організація, яка його буде розвивати, це ж буде тільки круто. Смотрите, я согласен повністю, що він в ненормальному состоянии. Ми, як яхтсмени, ми готові взяти яхт-клуб на своє содержання, ми готові вкладати свої гроші, нас много, і ми розуміємо, що государство на сьогоднішній день не готове нести такі обузу, скажем так. Яхт-клуб на сьогоднішній день, даже в тому состоянии, в котором находится, он самоокупаем, он получает прибыль. Та задолженность, которая указана в аукционе, это задолженность прошлых лет. Проти приватизації в яхт-клубі зібрався мітинг. Протестуючі написали листа Зеленському, зібрали на ньому більше 300 підписів. Головна вимога яхтсменів перед тим, як шукати інвесторів, все ж таки зробити спеціальний проєкт, за яким територію клубу точно не будуть забудовувати. То мы понимаем, что яхт-клуб должен быть приватизирован. Мы как бы не можем выступать против прав собственника. Государство является этим собственником. Не выступаем против его прав. Но мы требуем учесть вот эти наши пожелания. И как раз там были перечислены эти пожелания. Это яхт-клуб спортивный объект, де-факто которым он и является. Это сохранение тех детских школ, которые там есть, две детские школы. Обеспечить их, чтобы они продолжали работать в не худшем состоянии, как есть, это проведение международных всеукраинских регат на этой территории, это неделимость этого всего комплекса, чтобы его потом на куски не порезали, не раздали. Ну, вот это вот основные требования. Що ж, з вами була редакція, ми будемо слідкувати за ситуацією в яхт-клубі, а ви робіть це з нами у соцмережах ось тут. Пока! Всім привіт, це редакція. Понад місяць тому на берег пляжу Дельфін викинуло танкер «Дельфі». Тоді екологи заявили, що забрудненість води в 150 разів перевищує норму. Наразі, незважаючи на непогоду, водолази беруть ще раз проби води, які відправлять у Голландію на експертизу, аби дізнатися реальну ситуацію з забрудненням. А чому ви ось забуни не запливали? Ну тоді поближче до суда. Смислу нету, там волнорез стоїть, він лежить на волнорезі. Тому особи разницы нету. Скажите, дно в каком стане? Там черное дно, не? Не, дно чистенькое. Кажешь, что 150 кг там мазуту цього вилилось. Наскільки це взагалі? Це дуже токсична речовина. Крім того, нафтопродукти вони здатні в себе сорбувати, скажімо так, токсичні речовини, такі, ну, в основному це важкі метали. І якщо зміниться температура, тобто туди ближче вже до літа, можлива якась екологічна катастрофа. Тому воно все може просто десорбуватися. На яку територію це може розповсюджувати? Ну, це в залежності від кількості нафтопродуктів, я вам не можу так спрогнозувати. Аналізи будуть готові через 2 тижні, так? Через 2 тижні, враховуючи свята. Тобто це запускається 14-15, десь ближче, може, до 20. Чи є в місті гроші, аби самостійно ось це займатися демонтажом цього судна, бо це дуже серйозні гроші. Ми не маємо права цього робити, якщо ми хоч копійку наших городських денег відправимо на евакуацію даного об'єкта, то хто це зробить, сядуть в тюрму. Це не в наших повномочиях. Це все, що до уреза води, це всі повномочия государственных органов власти. Главное, что сегодня сделано, не проведено обследование самого бункеровщика, его танков, это самое важное. И пока разрешение на доступ к судну, на исследование его содержимого, пока еще не получено. Поэтому говорить о каких-то там мероприятиях по его эвакуации сейчас, к сожалению, преждевременно. Манера поведения собственника, ну, к сожалению, у меня уже есть некоторый опыт разборов и с буксиром «Параэль», дает основание полагать, что он будет отказываться от данного объекта, этот объект будет перемещен в рамках криминального
уголовного дела в качестве вещественного доказательства в какой-либо из портов Одесского залива. На результати експертизи екологів з Національної академії наук чекають як правоохоронці, так і чиновники, адже без них неможливо ані порахувати збитки, ані подати до суду на власника. Редакція надалі продовжує стежити за подіями, підписуйтесь на нас у соцмережах. Побачимось! Строительство ведется, активная фаза, где-то порядка, наверное, месяца полтора. Перед этим шли подготовительные работы. Здесь стоял какой-то флигель, его снесли. И вот сейчас вы видите, идет активная фаза строительства высотки. Высотка строится вплотную к легкоатлетическому манежу, в котором сейчас идет реконструкция полным ходом. Сейчас вот заканчивают крышу, ремонт крыш, и переходят на внутренние уже работы. Мы будем бороться за строительство, против строительства этого дома, потому как оно вплотную связано с манежем. Я думаю, что вот при строительстве этого дома, если вы зайдете в манеж, вы увидите, что даже дом находится на, скажем так, на большом удалении, и то в углу того манежа, в углу, дала трещину. А здесь буквально в метре от манежа забиваются сваи. Я боюсь, что вот эти деньги, которые выделены на следующий год, порядка 100 миллионов, это выделяет государство, Кабмин выделяет на реконструкцию этого манежа, они могут просто не дойти до манежа, потому что реконструировать будет уже нечего. Управління було зареєстровано повідомлення про початок підготовчих робіт за адресою проспект Шевченка, 30А. Нами була проведена перевірка достовірності даних, вказаних в повідомленні. Під час достовірності даних, вказаних в повідомленні, відбувалося в 12 місяці 19-го року. Під час проведення перевірки достовірності даних було встановлено, що замовником зазначених підготовчих робот є фізична особа. Відповідно до повідомлення є земельна ділянка, відповідно до договору земельної ділянки від 2018 року цільового призначення зазначеної земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. На сьогоднішній день нами зареєстровано повідомлення на підготовчі роботи. Що таке підготовчі роботи? Це снос зданий, розчистка території, установка временного ограждення для будівництва. Це вот називається підготовчі роботи. Що буде, це определить проєктувач. На сьогоднішній день управлінням архітектури видані умови і обмеження на будівництво спортивно-оздоровчого приміщення та апартаментів. Висотна відмітка 33 метри складає. Тобто це около 8-9 етажів. Алло?